9 грудня у Виноградівській районній лікарні відбулася презентація пілотного проєкту телемедичної системи Закарпатської області. Наразі цей проєкт діє у Одеській та Харківській областях. І вчора у тестовому режимі випробували телемедичне забезпечення у Виноградові. Телемедична система забезпечує, по-перше, передачу даних саме досліджень, аналізів самих пацієнтів на вторинний та третинний рівень. І також дозволяє відео-аудіо проводити конференції, консіліуми і таке інше, і навіть навчання. На заході був присутній директор департаменту охорони здоров'я Анатолій Пшеничний, голова Виноградівської районної державної адміністрації Ігор Вантюх, головний лікар КНП Виноградівська районна лікарня Олександр Милюков, головний лікар КНП Виноградівський центр первинної медико-санітарної допомоги Агата Гал. Це дуже добрий такий девайс для допомоги саме медичним працівникам, лікарям. Більше даже фактично це для середнього медичного персоналу, коли вперше бачить проблему середній медичний працівник і бачить, що в тому є проблема при виконанні, наприклад, там електрокардіограми, відразу може за допомогою телемедичних засобів скинути або сімейному лікарю, або лікарю-кардіологу для прийняття термінових або, скажімо так, негайних моментів, що має робити. Для закупівлі обладнання із субвенції на здійснення заходів, спрямованих на розвиток системи охорони здоров'я сільської місцевості на придбання телемедичного обладнання для амбулаторій, виділено 2 мільйони 646 тисяч гривень та 294 тисячі гривень співфінансування із Виноградівського районного бюджету. Минулого року за кошти державної субвенції ми закупили всі телемедичне обладнання, до складу якого входить цифровий дерматоскоп, значить монітор життєвих показників, це електрокардіограф і також спірометр. Присутні мали змогу побачити, як працюватиме впровадження телемедицини на прикладі амбулаторії села Фанчиково. Пацієнт звернувся із скаргою на погане самопочуття. Лікар робив всі необхідні обстеження та направляв їх через мережу інтернет до районної лікарні профільному лікарю, який може проаналізувати дані і дати висновок у залежності від результатів. До прикладу, вузький спеціаліст знаходиться в обласній лікарні, а пацієнт потребує консультації і він знаходиться в амбулаторії за місцем проживання. І консультація ця може бути або планова, або ургентна. І тоді лікар первинної ланки може спокійно за допомогою телекомунікаційного зв'язку зв'язатися з лікарем вторинної ланки або третинної ланки і отримати для пацієнта важливу консультацію.